Впродовж довгого часу громадськість неодноразово висувала претензії правоохоронним органам щодо їх бездіяльності у протидії сепаратизму та тероризму. Нарешті днями в прокуратурі відбувся брифінг, присвячений саме цій темі. За статистикою, яку надали представники прокуратури та СБУ в Миколаївській області, за період 2014-2016 років розслідували 16 кримінальних проваджень за фактами сепаратизму. З них 10 – за фактами посягання на територіальну цілісність та недоторканність нашої держави. Також за цей період 11 кримінальних проваджень було направлено до суду. Стосовно 7 осіб винесено обвинувальні вироки, стосовно 11 осіб судові розгляди ще тривають. Прокуратурою області спільно з Службою безпеки України до осіб, які вчиняють вказані категорії злочинів, застосовується виключне обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І ми виходимо з цим запобіжним заходом до суду для обрання цієї міри. Але присутніх на брифінгу громадських активістів та представників місцевих ЗМІ більше цікавило питання – чому головні прихильники та пропагандисти «Руської весни» і створення Новоросії ще й досі без перешкод пересуваються містом й областю? Та навіть залишаються депутатами міськ та облрад. Як зазначив Андрій Василенко, ці особи знаходяться у так званій групі ризику. І їх дії та слова постійно моніторяться. Як тільки ми бачимо, що ці люди дозволяють собі виходити за рамки діючого законодавства, ми определеним образом реагуємо. Вы можете просто не знать как, но поверьте, они бывают очень часто у нас в здании по разным вопросам. И на сегодняшний момент говорить о том, что у нас есть основания для того, чтобы объявить им о подозрении, либо там задержать, то, наверное, это было бы неправильно. Присутніх особливо цікавили дії правоохоронних органів стосовно таких осіб, як Антон Половенко, Євгенія Бондаренко, Геннадій Ніколенко та інші. А найбільшої уваги громадськість приділила найяскравішій особі з цього списку – голові обласної ради до кінця лютого 2014 року. Як повідомив Андрій Василенко, Ігор Дятлов ще й досі не був фігурантом в жодному кримінальному провадженні слідчого відділу СБУ. Експертиза проводилась в Харківському інституті судебних експертиз імені Бакаріуса. У меня как бы, ну, есть доверие к этому учреждению. Проводилась экспертиза в Киевском институте. Та за висновками двох експертиз, в діях і словах пана Дятлова так нічого і не було знайдено, що здається дуже дивним, беручи до уваги, що є сотні свідків сепаратистських виступів Дятлова і йому подібних. Ви просто поміть одну просту річ, що найзаінтересований в тому, щоб цих людей изолировать при наличии определенных оснований, это прежде всего мы, Служба безопасности Украины. И не меньше переживаем, чем вы, за эти дела, за этих людей, за борьбу с терроризмом, сепаратизмом, а иногда, наверное, и больше. Но при этом, при всем при этом, мы понимаем одну простую вещь, что завтра мы придем в тот же суд, завтра появится тот же адвокат, который, ну, просто с учетом того, вот эти все моменты, мы про них немножко забудем, процессуальные, юридические, то вот эти вот описанные мною лица сделают все для того, чтобы этот человек завтра вышел. И тогда вы завтра же зададите вопрос, а куда же смотрели? Как вы его задерживали, о чем вы думали? Поэтому решения, которые носят юридический определенный результат, последствия, оно должно быть обдуманное, соответствовать уголовно-процессуальному кодексу. И если мы, ну если вы заметили, да, за последние два года, если мы кого-то задерживаем, ну, наверное, процентов на 99 это оправдано и заканчивается, ну, положительным результатом. По крайней мере, мы все для этого делаем. На даний час прокуратура та СБУ Миколаївської області віддали матеріали по справі Дятлова на ще одну експертизу. Та громадські активісти вже ставлять під сумнів висновки експертів подібних державних установ і порекомендували правоохоронним органам звернутися до інших незалежних експертів.